Для підопічних Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» провели концертну програму, яка присвячувалась Міжнародному дню людей похилого віку. Він відзначається в Україні щороку 1 жовтня. Багато людей серед підопічних об'єднання одинокі, і на зустріч в офіс вони щоразу дуже чекають. Завдяки підтримці з боку міської влади в об'єднання є можливість протягом року користуватися послугами соціального таксі та проводити заходи в офісі. Целый год мы ездим на социальном такси, мы обслуживаем инвалидов, покупаем картошку, лук, все то, что надо людям, привозим домой и проводим мероприятия у нас в офисе благодаря нашим властям, что они нас не оставили. И я хочу сказать, что 24 октября, уже 6-й год подряд, у нас проходят областные соревнования по шашкам. То есть вся область едет к нам. Лучшее общество – это наше. Поэтому душа, конечно, радуется, что мы вот такие впереди. Творчий колектив Олександрійського коледжу культури та мистецтв в рамках концерту поділився з присутніми цікавими спостереженнями щодо особливостей жіночої долі, а також подарував вокальні композиції.